Ми раді вітати на нашому заході 100 нових шкіл, які приєднуються до нашого проєкту «Вивчає та розрізняє інформаційна грамотність». Наш пілотний проєкт отримав продовження, і тепер у нас буде трьохрічна програма впровадження медіаграмотності та критичного сприйняття інформації в школах. За ці 3 роки ми плануємо охопити всю Україну, основні обласні центри нашої країни, уроками та навчаннями для вчителів, а також директорів. Learn to Discern is one of IREX's flagship programs because it's very timely, it's very important. We are living in society today where we're not just consuming the information, we're also spreading the information. But yet, education systems have not evolved at the same speed as the technology itself in order to equip us as a consumers and now as a producers of information to have the skills in order to be able to be responsible about information we're consuming and spreading. Я навчилася певних ознак і таких маркерів, за якими можна відрізняти матеріали, до яких треба дивитися дуже уважно. Орієнтуватися в медіапросторі, орієнтуватися, де полова, а де зерно, необхідно і вчителям, і доносити це і до дітей, і до їх батьків. Такий урок обов'язковий, він потрібен, особливо враховуючи реалії сьогодення і регіон, в якому я живу. Тут вдалося структурувати свої знання і побачити новий досвід.